Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер. Але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ. Не проявляйте байдужість. І будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі вахі і файної музики. Сайостра, жахливий плавник, ми продовжуємо за неї грати. І в принципі, що відбулося? Я скіпнув. 3 хода, здається, чи 4. Не суть, не впевнений. Не. Так ось, все, що ми встигли, це відійти від храму Ладріель, і за ці 3 хода всього-навсього дісталися до шпиля Чорний Крик. Ми могли б захопити ще місцину работорговців, але коли я тут тільки підійшов, приперся Алітанар, захопив поселення, ну і ми йому всьому допомогли. В принципі, так краще, тому що ми нічого не втратили. Тепер ми осаджуємо, облуговуємо шпиль Чорнокрик. І тут у нас пірова перемога. І вона нам всирає половину військ. Я дуже сильно впевнений, що тут нічого такого не буде. Перед початком ще, до речі, я абсолютно забув, у нас же... Стоп. Стоп. У нас є безчастя на якісь... Ага. Тут зараз досліджується якраз плюс до сили снарядів для усіх стрілецьких банд піратських. І можна буде тут повідкривати дуже файні речі. Я вже на них подивився, ось, і вже пустив слюнку від того, наскільки там прикольні бафи. Так, і наша піратка, вампірша, уже на півшляху до потрібних берегів, щоб викопати звідти свій скарб. Сподіваюсь, там буде велика нагорода. І нам треба це розігрувати. Я ще до всього іншого докупив 4 загони піратів саме з мушкетами. Я поміняв звичайних стрільців. Тож, в атаку. А, я ще забув ще говорити, що... Забув сказати, що у всіх стрільців є додатковий порох. Поки у них боєприпасів більше, ніж 80%, то вони стріляють більш точніше і наносять більше шкоди. Неприємний. Доволі таки сильно приємний бонус. Все, розпочинаємо. Так. Вау. Яка прекрасна мапа. Чому так погано? Чому я бачу текстури? Ай, ладно, пофіг. Переходимо сюди. Отут, якщо ось так дивитися, то нормально, якщо не дивитися на... Хоча і тут порожнече нормально. Що це за пиздець? Ладно, не суть. Не суть. Нас більше. Нас просто-напросто більше, можемо цим скористатися. Сюди можемо запихнути наших гулів, щоб вони шматували їм кінноту, і сирен, щоб вони допомогли. А решту поставити сюди, щоб вони почали обстріл. І одразу розставляємо їх ось так. Я не знаю, чи взагалі брати цей шахматний порядок. Шаховий. Навіть не знаю, так, це все діло об'єднати. Щоб воно вийшло наперед, це діло. Також об'єднати. І відмінити відступ. Так, вас сюди, все. Починаємо розгортання. Сюди виставляємо наших мужньобійників. Так, ці прекрасні створіння заховані. Так, непомітний, прихований. Окей. У них ті самі війська, що й були перед цим. А, точно, це ж ми нападаємо, це через це вони стоять на місці. Окей. Мені ще цікаво, у арбалетчиків 140 дальність, а в наших 148. Окей. Треба відправити наших вампірів, стрільців наперед, зомбаків. До вампірів їм ще срати. Так, можемо відправити вперед героя. Я так це все проказую, наче тут сильно є загроза велика. Але не суть. Так, у наших вже тут ще є 2 героя. Стрільця, спеціаліста по дальньому бою. То в них є ще... Боже, як голосно. Я не чую, що навіть говорю. То в них є ось кидок бомби. Доволі... Упс. А, вони почали йти. Перекидуємо на коняк. Стрільців. Також можемо перекинути цих двох стрільців. Я щось запиздівся, я взагалі не помітив, як вони дійшли так швидко. Так. Ну що, кожному по... бурежньобійнику. Тоді. Вперед. Сайостра. Викинь відразу лицарів сюди.
Так, вампірша, розгон прибери. Так. Вперед, лицарі. Голови рознесли відразу стрільців. І в Сайостре ще є другий заряд. Тільки тут треба прожимати, щоб воно на перезарядку йшло. Воно чомусь тупить. Так, це є. Ага, стрільці не можуть стріляти, тому що їм треба прямий доступ до ворогів. Дивна фігня. Все, отепер є. Отепер обстріл має піти. Взагалі займіться арбалетчиками. З нею має бути попростіше. Похирлює там. Я вже підозрюю, що коняк розбили. Так, коняк розбили. Все. По арбалетчикам працюють. Відходьте, напевно, ще трошки. Відходьте сюди. Лідера приб'ють. Так. Накидуємо хілку от сюди. Нашим героям. Так, назад. Так, допомагаємо тут. Так, окей. І тоді давайте ще займіться ворожою піхотою. Так, тут що? Лицарі. Давайте по тилам поворожим арбалетчикам. Так, чому ви так погано стріляєте? Ладно. Ага, в них пішла лють. Темноельфійська. Тут по арбалетчикам уже все. Давайте наступних. А де вони? А, їх всіх повбивали. Окей. Так, в атаку. Тут обстріл є. Їх виключно треба в шаховий порядок робити. Щоб вони краще стріляли. Бо інакше від наших дальнобійників користі по нулям. Так, то. Все, можна пришвидшувати. Тут вже нічого такого не буде. І накинути тільки хілку на когось. Так, отримали грошву, отримали досвід, нікого не всрали. 200 вояк із 1600. Це окей, типу, результат. А що тут ще можна було сподіватися? У них тут військ ніяких немає. Так, тут робимо казарму. Тому що ми це поселення будемо віддавати Алітанару. І... Я говорив це вже не раз, але штучний інтелект любить поселення з казармами. Так. Тут я, до речі, ще собі встановив Брамсель. І тепер дальність пересування по мапі кампанії плюс 15. Що доволі непогано. Запас вітрів магії, захід плюс 2. Ну таке собі. У нас є окремий режим, треба буде його активувати. На це все діло. І тут, щоб я ще щось таке хотів. Виснажування – ні. Погонь вампірів – ні. Кількість винаймання – ні. Приріст – ні. Отже, чекаємо, нам треба третій рівень. Капітанські каюти для того, щоб у нас були прокляті мандрівні лицарі. Це буде набагато корисніше. Так, Сайостра. Тут посилюємо водяні могили. Або. Або можемо посилити вже до кінця якраз стрільців. Плюс до боєзапасу, плюс до сили снаряду. Окей, най буде це. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Далі. Загони. Вампірша. Тепер поліпшена версія хілки в неї є, дешевша версія. І менша вірогідність похибки, коли вона чекує це закляття. Мене все радує. Хіл завжди потрібен. О, тепер у нас стрілець-мертвяк, доступне мокрий порох. Плюс 2 до сили пострілу для усіх взагалі в армії цій. Плюс 2 це виходить плюс 5 зараз. Непогано. І тут також плюс 2. Так що вони вдвох дають плюс 10 до сили снаряду. І так само вони ще й бафують стрільців. Дуже і дуже файно. До речі, я не пиздянькав тоді. За те, що це єдині війська, котрі можна винаймати, тут більше їх буде. Я просто подивився в декого. На етерах, то там побільше військ видається. Після якихось більш кровопролитних битв.
Якось так. Тут більш нічого робити немає. Будівель немає, пропускаємо хід. Так, все. Стрілецькі команди досліджено. Плюс до сили пострілу. І тепер за що я говорив. У нас тут є майстер-навідник. Це окремий послідовник, котрий усі банди стрілецькі бафає їм дальність. Плюс 25%. А також для усіх персонажів, окремо від цього послідовника, всі персонажі отримують плюс 10 до дальності. Або є інший варіант, мавпа продавач пороху, що збільшує бронебійну шкоду. Знову ж таки, для стрілецьких команд. І окремо збільшує силу снаряду для всіх дальнобійних героїв. Тож, беру, напевно, майстра-навідника поки що. О, і зможемо наступний раз взяти мавпу порохову. Це дуже і дуже файно. І ми вже доходимо до Корандкара відразу. Тут у них набираються війська, чому я абсолютно не радий. Гідна поразка, і є чого так думати, до речі. Хіра, яке те поселення? Який це рівень поселення? Другий? Другий рівень поселення, у них вже палачі Харганета є? Ось ці от пани, кати Харганету, то це четвертий рівень аж юніта захисного. Ого, який переклад, ого. Ось, і поселені другого рівня, ну ніхіра собі. Мені цікаво, які в мене захисні загони в поселенні другого рівню. Де це? Закручена поляна. У мене тут йобані зомбі. Є один гниючий Прометеєць. Але це юніт третього рівня. І він не настільки сильний, як кати з Харганету. Ладно, не суть. Війська тут. В принципі, маємо впоратися. Окрім цього, в них тут якихось дуже сильних військ немає. Тіней немає, арбалетчиків винести можемо, відьма здохне від пострілів, тільки треба на підході її знищити. Відьму і котів треба відразу хірачити, як тільки вони будуть йти. Коротше, дочекаємося, поки вони нападуть. По ідеї, авторозрахунок показує, що вони мають перемогти. Хай йдуть в атаку, а якщо не підуть, то здохне частина військ, а наші навпаки відхиляться. Не суть. Так, що нам там наш капітан? До речі. Арнгайм. Я, напевно, трохи зіб'юсь з курсу. І ми можемо створити піратську бухту. Я про це абсолютно забув. Вони ж можуть так робити. Піратиці. Все, бухта створена. Побудуємо наступний хід уже. І в цій бухті доволі цікаві споруди. Одна нам бафає безчестя, швидкість дослідження і розповсюджує вампірську погань. Окей. Далі. Плюс до завербованого лорда, плюс до рангу його. Те саме для героїв. І збільшує кількість усіх героїв на плюс один, що доволі таки непогано. Далі. Інша вкладка більш така економічна. Безчастя росте, дохід росте і дохід від торгівлі росте. Або ж у нас є просто плюс до безчастя і дохід від місцевого поселення. 50%. Тобто половина того, що отримує це поселення, ми забираємо собі. Зараз, поки це поселення маленьке, то з нього ми мало що отримаємо. 141, але навіть так... Це майже так само вже, як з бухти контрабандистів. Тут фіксована сума, а тут відсоткова. Так що, напевно, будемо брати відсоткову. Це так, з поглядом у майбутнє. Так, і ми, напевно, вкачаємо створити піратську бухту дешевше. Бо щось дуже сильно багато. 2400 за одну бухту. Ось, і тепер на ІКД. Вона зможе ще одну бухту зробити тільки через 15 ходів. Якось так. Ні, він вирішив нас атакувати. Окей, по суті, у нього є 6, 7, 8 загонів ближнього бою, 9 загонів ближнього бою. У нас трошки поменше буде, у нас виходить 6, 7, 8. У нього ще плюс герой, і в нас герой, і в нього смертовідьма, у нас вампір. Майже порівну. Плюс 2 ми маємо винести відразу. І ще плюс у нього арбалетчики-вершники. Окей, я думаю, ми це маємо перемогти. Який у нього тут бонус? Тіні Анлека.
Здібність війська, подих, використання три рази. Ага. Бридка херня. Ну ладно, вбій. Так. Ага, тут є озеро. Це не та сама мапа з минулого разу. Це здається та сама. Ай, ладно, пофіг. Тут є гори. Тут є ліс. Насправді доволі гімрна мапа. Нам ось тут, напевно, треба розставлятися. Тут рівна поверхня для наших зомбаків. До речі, я не подивився, чи можна було ще одного цього набрати. І-і-і. Будемо їх ставити посередині, а ось цих от братків спістуватиме по бокам. Вони не такі вже нам потрібні, ми їх будемо заміняти. Так, по центру чуваків зі списами. Будемо їх ставити ось так. І поміж них будемо ставити ще своїх вояк з мушкетами. Тепер, я думаю, буде нормально з пострілами це працювати. Ну, повинно, принаймні. Якийсь радіус у них тепер має накривуватись. Так, тут, сподіваюся, це дерево не дуже завадить. Хоча може краще повернути. Ладно, подивимося. Буде нам урок, якщо не спрацює. Так, сюди ставимо. Братків сюди. Подивимося, як вони впораються. Далі, сюди. Я не знаю, чому я називаю їх братками. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ставимо ще сюди. З шаблями піратів. Ставимо сюди. Так, і в нас залишилось... О, у нас вистачає піхоти, щоб тут повиставлятися. Щоб повиставлятися, робимо ось так. І тут так само. Пістолетчиків. Ось тут трохи подалі, але не біля самої лінії бою. І тут так само треба буде їх ставити. Чим подалі. Це ставимо сюди. Так, з цим розібралися. Тепер. Сирен і гулів можна, в принципі, сюди запхати. Сподіваюсь, вони нас не помітять. А решту лицаря можна сюди, щоб він трохи їх на себе зібрав. Підтримку сюди. А, тут же, до речі, ще у нього в одного є активна здібність. Балістичне калібрування. Плюс до дальності, точності і навички перезарядки. Це вкрай потрібна річ. Вкрай потрібна річ, і треба якось розмістити, щоб він пробафав всіх. Він не зачеплює один загін. От, все, тепер він зачеплює всіх загони. Отут він і буде стояти. Так, вирубаємо. Не забуваємо те, щоб вони тікали. Їм це не потрібно. І те саме стосується стрільців звичайних. Так, і Сайостра також сюди. Хоча можна і також десь в кущах запхати, щоб вона лицарів викликала. Давайте, може, її сюди пустимо. Вона, в принципі, поки бафи не роздає. Ми до цього йдемо, але поки що це нам не потрібно. То, може, воно їй і не потрібно. Так, ці сховались, розпочинаємо. А, вони якось розпорошені. Пришвидшимо трохи. Так, давайте відразу лицаря сюди, щоб на нього загралися лучники, арбалетчики. Так, тут перехоплюємо кінноту. Дуже файно. Ненавиджу дерева в цій грі. Я за ними ні чорта не бачу. Стоп, а це... Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А, ну максимум, що я міг зробити, це ось так і... О! Максимум, що можна зробити, це щоб дерева стали лисі. Так, це є. Сайлостер, давай ось сюди. Все, відступайте. Зараз вона прикличе сюди вояк. Лицарів. Прикличе вояк. Сайлостра. Не все через раз спрацьовує. Так, є. Так, тут. Де наш герой? Так, вони майже дійшли. Скільки воно триває? Воно триває хвилину. Ще трохи підпустимо їх до себе. Активовуємо. Все. Тут звичайні списоносці. Так, секунду. Це в нас смертовідьма. Це в нас списи жах... Стоп.
Де Харганет? Де Х... Так, коти Харганету є. Коти Харганету є. Ані кричали смерть котам. Вибачте, не туди моя креативність тільки що виперлася. Так, одні з палачів ще йдуть ось тут. Окей. Отже, можемо їх також кинути цих чуваків сюди. Для обстрілу. Ця сюди. Стрільців сюди. І прикривати відступ наших вояк тут. І. О, як добре, вони залишили арбалетчиків без захисту. Так, вперед. Вони, по ідеї, мають їх тут розчавити просто. Уху, вона є, наступні. Так, о. Мечі Харганета майже знищені. Є. Де наш лицар? Лицар вперед на відьму. Так, вампір. Реса? Так, секунду. Ні-ні. Назад. Кляті. Не знаю, як вас назвати. Так, підходять вони все ближче. Ну, таке собі. У них це не вийде. Так, це сюди. Можна стрільців тут вибити. Так, коняки буде амінь. Ну, окей. Вона своє зробила. Так, тут що? Це коти? Це, походу, коти Харганета. Ми їх винесли, один загін. Так, прайся наступний. Так, тоді. Займіться тут мечниками. Можна трошки ближче відпустити всіх. Так, тут не розбираються, тут відходьте. Займіться котами. Тут все пішло обстріл мечників. Вони в позиції стоять, що у них захист від обстрілу, так що їм трошки простіше зараз жити. Так. Беремо наших спеціалістів дальнього бою, переносимо сюди. Відкидаємо сюди трошки наших ближників. Сюди можна буде зараз так. Прибийте, атакуйте арбалетчиків їхніх. Тут вони обстріл ведуть, тут обстріл ведуть. Є. Так, де лицар? Лицар вбив відьму. Прекрасно. Так, виставайте вперед. Ти обходь тут. Тут можна вже кидати закляття на відновлення. Приводів сюди кидаємо. Так. Прийшов наш капітан, кидаємо сюди бомбу. Раз. Прекрасно. Так, Сайостра ще не може прикликати ще один загін. Ладно, чекаємо. Так, тут переводимо всі війська в ближній бій. Тут займається арбалетчиками. Так, ще один капітан тут є. Ще один капітан є. Кидаємо у мечі Харганета бомбу. Пішли бомби. В арбалетчиків поцілили. Дуже-дуже файно. Так, ці живуть. Харганет дуже проблематично, тому що він має непоганий плюсик до проти піхоти. І має магічну зброю, здається. Чи ні? А, ні, немає. Якби мав би, то це було б вкрай неприємно для сирен. Але він не має. Так, займайтеся тут. Ідіть сюди. Так, банші, займіться тут вояками. Сайостра прийшла. І може використовувати лицарів потоплених. Так, тут все. В принципі, це для них і кінець. Тільки треба їхнього ще лідера винести. Прибули лицарі. В атаку. Так, тут що? Тут все? Тут все. Це арбалетчиків нам більше не проблема. Так, тут вони списоносці накуканюють. Тут арбалетчиків. Як дивно. Невже арбалети не такі сильні, як прохва зброя? Все.
І я проскіпую, але я тут ще трошки їх повбиваю. І якраз можу відхилити деякі загони. Так, що цікаво, ми в цій битві просрали менше військ, ніж у минулій. Де було військ у противника вдвічі менше. Це мене тішить. Ми відновлюємо втрати, і зараз ще поки закінчиться хід, то якраз і довідновлюємо решту втрат. Так що, все, карандкар ми забрали. О, і між тим, так, майстер-навідник є. Прекрасно. Я продовжую говорити прекрасно. Так, профамавпа. За що я говорю прекрасно? Що ще один скарб. Згадка Іцля. Окей. Отже, тут є одна, тут є одна. Нам не треба буде дуже далеко бігати. Так, все. Давай знову уплавання. Продовжуй свій шлях. Пробавь нашу економіку, будь ласка. Ми майже бідні. Так. Тут. О, прибираємо пістолєра одного, і на його місце беремо банду піратів із мушкетами. Так, ще якісь завдання виконали? Стрілецька піхота, окей, приймається. Все, розгромно зробили, втратили більше військ, ніж тільки що розіграли. Я обожнюю це. Створить піратську бухту. Тут це є, я чомусь думав, що все ж таки немає. Все, захоплюємо. Ми це захоплюємо, мені ось це треба. Якщо можна поки... ні. Створити поки це наше поселення, напевно, не можна. Нічого такого я, принаймні, не бачу. Тут приріст вже є половина того, що нам потрібно. Сайлостра. От тепер, напевно, можна поліпшити і лицарів. Я тільки не бачу скільки. Здається, їх було 60 в загоні. Збільшення сутності для проклятих мандрівних лицарів. Збільшення сутності. Що б це мало значити? Їх більше просто стає. І покращується ще більше. Як покращується? Чому покращується? Так. Дальність 50 від 1 150. Використання 2. Тут. Дальність 50 від 1 150. А в чому покращення? Ай, ладно, пофіг. Ліньки розбиратися, повірю на слово опису. Так, тут. Наш файний лицарю. Тепер ти ще краще вбиваєш. Ще краще вбиваєш. Плюс 2. Прекрасно. Так, вампірелла. Можемо або потонулі мерці викликати ще матросів-зомбі із шаблями. Можемо атакуючі закляття взяти, погляд на Гаша, або... пришвидшити наших вояк і надати їм плюсик у ближньому бою. Я візьму, напевно, атакуюче закляття. Хоча ні, я візьму потонулих мерців. Коштує воно 7. Так, тут покращена варіація 9. Можна буде стрільців викликати замість звичайних. Окей. Тут віднова і плюс 2 користання. А дешевизни не буде. Окей. Ну тут, в принципі, звичайна версія — це звичайні вояки з шаблями, поліпшена версія — це дальнобійники, тому можна буде обирати, як захочемо. І буде 2 заряди. Це візьмемо. Бо атакуюче закляття ось тут є краще. Вітер смерті. Він себе прекрасно, принаймні, в старому світі показував, коли я грав за каштанів. І є ще тут прокляття років. Я не знаю, чи я буду його взагалі брати. Воно мені, ну, таке собі. Тож, ще залишилися наші ось ці вояки. Плюс 5, плюс 10. Ну, коротше, вони ще разом дали плюс 30 до атаки, до сили снаряду. І загалом це плюс 40. З них двох вийшло. Тут нічого немає. Тобто, будувати? Ні, будувати не буду. Далі. Тут побудова. О, до речі, бухта. 141. І це піде і все. Так, захопіть та охопуйте поселення. Отруйна поляна. Нам оголосили війну ще одні темні ельфи. Так, утримуйте 3 провінції. Самі або з військовими союзниками. Окей. Це я врубився. Тепер ми на всіх швидкостях
відчалюємо до вежі Чорносвітла. Може, він уже її захопить? Бо я тут військ не бачу взагалі. Може, а може і не може, без поняття. Я не бачу, де його війська знаходяться. Куди ти? В нього нема військ ніяких. Якщо я віддам тобі шпиль Чорнокрик, це плюс до відносин буде, але... Ну окей. Ні, поки мені треба відносини. Шпиль віддаємо, а просто теоретично, якщо карандкар, хай поліпшиться відносини, а потім подивимося, як воно буде. Це сюди, тут. Він захищає цю територію. З іншого боку, у нас є колона Хотека, і ось тут нам треба захист самим. Можемо винайти одного з генералів. Скільки вони коштують? Ладно. Я трохи прихіріваю. Так, грабіжник, контрабандист. У них є відданість, лояльність. І у кожного є свій плюсик, і в залежності від цього плюсика тут ще є і певні аспекти, які піднімають нам відданість, чи знижують її. Мені б тут магію вампірів. Це в нас виходить ближньобійники, а це дальньобійники. Нам треба хтось сильний в ближньому бою. Беремо вампіра, контрабандист. Пересування по мапі кампанії плюс 10, дохід від споруд плюс 10, місцева провінція. О, прикольно. Утримання для лордів і героїв мінус 10. О, непогано. Поліпшується лояльність, коли споруджується піратська бухта. Падає. Просто тут не написано, ладно. Вони обидва контрабандисти. Беремо того, в кого більша лояльність. От тебе, чувачок. Так, тут неї неповна армія. І за рахунок того, що тут трошки ускладнені облоги, то у нас є шанс того, що вона не зможе нам зараз тут знищити це місто. З іншого боку, якщо в неї друга армія десь є, а я впевнений, що вона в неї є, то нам звездець. Беремо дешеву піхоту. Решту нічого нам більше не залишається, окрім як цього. Так, тут 3 виходить. І тут виходить ще 8 загонів. Тут є стрільці, тут є пірат-чародій, і тут є гниючий Прометей. Це монстр. Окей. То, по ідеї, маємо витерпіти це. Бо тут нам скільки втрат давали, коли ми з кращої армії йшли в бій. Так, нам от сюди треба. Сюди ж? Пам'ятник місяцю? Ні, нам треба аж сюди. Ладно, все буде довго, але воно, напевно, того варте. Я без поняття. Так, тепер. Боєприпаси плюс, утримання мінус, нам до цього ще далеко. Там елітні війська. Сила пострілу ще збільшується. Беремо це іло. І не забуваємо видати сайострі нових помічників. О, до речі. І треба віддати ось цей талісман, піротехнічна суміш. Дальність, боєзапаси і бронебійна шкода. Це треба. Так, броня глибин. Насправді я краще віддам її лицарю. Щоб він більш був захищений в ближньому бою. І тут також можна... О, фізичний опір. Хоча в нього шкода від немагічних атак зменшується на цю величину. Здається, максимум 90 можна взяти. Де це? Опір снарядом не написано, абсолютний опір не написано. На магічний опір писалося, що максимум 90. А тут без поняття. Так, і зілля сили. Плюс до шкоди. Прекрасно. Зброї ніякої немає, ну то й ладно. Хоча. Можемо спробувати тут зробити зброю. Поєднати, і в нас вийшла ще одна броня. Єєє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 
хід на цьому. Так, плюсик є до шкоди. Я не знаю, чому гра почала ось такий мікрофріз робити на 1-2 секунди після кожного ходу. Але і ладно. Так, спочатку звичайно... Стоп, ні. Ось сюди підійдемо. І я не знаю, куди нам зараз пертися. Тут вона не атакує поки що. Ми можемо повинаймати війська.
ну як, попіднімати трупи. Ось про що я говорив. Ось тут уже більше нам візя доступна для найму. Так, постріли. Можемо ще ось цих вояк взяти на дальній бій. Не може не знадобитися. Ого, якщо буде облога. Так, ну давай ще вище підійди. Мені цікаво. Ага, у неї тут. У неї тут до третього рівня поліпшується вежа. І тут, до речі, немає такої конченої оборони. Але вона собі війська. Вона... Коротше, він розбирається тут сам. Я погнав до руйнівного кола. До кола руйнування. Обійду з цього боку. А він хай тут сам розбирається. В нього дві армії. Де його друга армія? Куди він поплив? Якого біса? Алітанар. Come in peace. Come in peace. І він воює з тим самим, з ким і я. Ладно. Відносно трохи у нас апається. Do you serve with the warriors of Nagareth? Трошки краще, окей. Якщо давати йому якусь споруду, то треба її давати, коли в нас поліпшиться відносини ще більше. Так, а вони до 30-ки може добавитися. Ладно. Поки йдемо далі. По дослідженнях уже ми не можемо тут нічого такого. То-то-то, бойовий дух для матросів. Або утримання для роздутих трупів мінус. І відновлення втрат. Таке собі. Можна адміральські астролямблії взяти. Астролябії. І нам тут відкриються генерали для винаймання. Ну, за безчесті, звичайно. Але поки нам треба чимось забити час. Хід 16-й. Темні ельфи вийшли зі своєї території. До речі, в облогу взяли вищих ельфів. Як варіант, що ми зможемо через засідки тут спробувати захопити вежу Чорносвітла. Так, тут у нас що? Тут у нас відданість зменшується, що звездос. Тут ми йдемо в бій. Це додаткове поселення, до речі. Гідна поразка, звичайно, гідна поразка. Тут же арбалетчики. Ой, бляха, як мене це дратує. Так, магічні атаки можна комусь дати, але, блядь, тут усіх магічні атаки є. Тут же Сайостра, лідер. Що мене тут цікавить? Що мене тут цікавить? Можна прибрати останнього із пістольєрів і взяти хуй. Взяти, бо він дорожче коштує. А, стоп, секунду. У нас же там якраз капітан має дістатися дальніх берегів. І якщо вона відразу може копнути, то буде дуже і дуже файно. Так. О, 10 тисяч скарб... чи 9 тисяч. Тут ніде не пише. Є. Наступна загадка Ісля. Шматок зелених скель, туманів. Буде за кнопом. І стародавні привітають тебе рубіновими очима. Стовпи невидимих сузір'їв? Чи ні? Чи може... Стоп. Тут десь були, здається, вежі якісь, чи... Господі, не вежі, а статуї? Так, коротше, це було довго, нудно, а я тупенький. Трошки на неї спішу, надто сильно. Спектазума. Ні, не буду гадати, але здається, в спектазумі є... Зоряна палата? Де? О, до речі, це доволі близько. Мене це радує. Де показане розміщення зірок. Ладно, так, тут що? Дальність просування по мапі кампанії. Окей, ні. Так, секунду. 12-й ранг лідера фракції. О, 12-й ранг, і ми зможемо використовувати найкращу гармату в цій грі. Ну, в піраті, принаймні. А може і в грі, справді. Так, тут. Треба взяти іншого. Треба взяти трохи іншого вампіра. Підбурювач. Спільних битв з ними. Натхняння. Душогуб. Зростає, коли переможне вороже військо вбиті або поранене в бою. І орди при цьому. Коротше. Візьмемо грабіжника. В нього найбільше лояльності. Рейдерство і грабунка, грабанок поселень.
Берем так. Перекидуємо війська, бо він зараз повстане, цей чувак. З одиничкою відданості. Обрані юніти не можуть бути розформовані? О! Ну тоді можете піти сюди і здохнути. Я думаю, це вам більш сподобається. Так, от, тепер ми можемо забрати собі якраз мушкетера. І тут щось доступне цікаве. Тут є оживші трупи, монструозна піхота. Ну, таке. Можемо ще забити ось цим ділом. Це є. Ще щось можна збудувати. Збудувати можна. Підвищимо населення. Побудуємо гілку з петлею. Обожнюю це. Так, а тут можна. По ідеї, що? Давайте нападемо на неї. Яка тут мапа тільки? Здається, це ж не третій рівень поселення. І стін... Ні, стін тут немає. І тут я бачу, якщо вони нападуть, то тут у нас непогана місцина. Розпочинаємо битву. Так, у нас тут доволі приємна місцина, якби вони нападали. Може, може вони і нападуть? Треба спробувати. Групуємо війська. Ага, ми тут. То просто підведемо їх всі поближче пізніше. Розпочинаємо розгортання. Нікуди не буду своїх вояк відпускати, тому що тут купа арбалетчиків. Маю на увазі сирен і гулів. Тут купа арбалетчиків, і вони з них зроблять решето. Вперед тільки опущу лицаря. І в лісок запущу. Ні, все ж таки в лісок їх запущу. Буде приємна несподіванка для ворожих ельфів. Так. Як тут краще взагалі зробити? Питання в мене є таке. Так, вони поки не всовуються нікуди, то я поки не буду нічого діяти. Тут можна розпустити собі, розставити війська як хочу. Чим продовгуватіше, тим краще. Тут, по ідеї. До речі, а наскільки ви тут можете далеко стати? На ці... А, на край стати не можна. Це ж край. Ладно. Ну, по ідеї, тут вони також мають вести обстріл. Так, ні, це ось так. Щоб була більша щілина для обстрілу. Подивимося, чи це спрацює. І можна підпускати їх вперед. Вони якраз скучкуються, у нас якраз є спеціаліст, який їм дальність бафує. Це має бути чікі-бомбоні. Так, так, спеціаліст. Давай ось сюди. Інший спеціаліст, давай сюди. Так, ще трохи ось сюди перейдіть. Прекрасно, все, наші всі стоять як мають. Тут, а, у неї 4 заряди є. А, стоп, заряди. Я щось не вдуплився, що тут є заряди на це діло. Хоч це й магія, звичайно. Мені цікаво, якщо я підійду до краю, вона зможе прикликати їх згори, щоб вони знизу з'явилися? По ідеї так. По ідеї має це зробити. Окей. Так, все. Підпускаємо вперед лицарів. Тут ви зачаїлися. Гулі і сирени. Так, зможемо їх забайтити чи ні? Мені цікаво. На атаку. Вона тільки що закляття просрала. Вона його запустила трохи не так, як хотіла. О, арбалетчики ось тут стоять. Навряд чи вони підуть в атаку. Шкода. Так, ми ж знайшли ще арбалетчиків. Вони вогнем мене стріляють? Так, ну в принципі, можемо пустити зараз... все однак... Хірньою займаємося. Можемо пустити собі лицарів перших. Раз там у них так не захищені арбалетчики, то... Це має бути файно. Так, коротше, ось цим от мотлянням туди-сюди з одного боку в інший, наші лицарі примарні винесли їм 150
здебільшого арбалетчиків. Як ви бачите, у них тут купа побитих загонів. Лицаря я, звичайно, відпустив назад до своїх вояк, і тут його трохи підхилюю через магічку. Ага, я забув поставити на перезарядку закляття, я молодець. В принципі, можемо пустити зараз цю всю шайку сюди. Так, вони трохи оживилися, бо я підійшов прямо впритик до них, і наші герої, снайпери, вже по ним можуть навалювати. Я, напевно, тільки тут трохи поміняю. Розгорну в іншу напрямку деяких чувачків. А так тут поки що мене все влаштовує. Де-де-де-де-де. Бафаємо атаку. Все. А, яке прекрасне видовище. Колишнє військо просто дохне ще на підходах. Я за це сайостро забув. Переклич, будь ласка, вояк. І чим чекуй до війська до основного. Все, вони прибули. Вклин їх. І на допомогу союзникам. А тут ми їм під бочок трошки відправимо гуля і сирену. Так, тут що? Тут нормально. Окей, розвертаємо назад. Я думав, вони підуть в обхід. Вони не пішли в обхід. Так, арбалетчики, як файно, що ви там стоїте. Смерть ваша прийшла. Так, тут. Бомбочку кидаємо. Давай. Мені здається, я вдарив більше своїх, аніж них. Так, тут. Бідні щитовики. Вони ще й спиною розвернулися. Вони спиною настрілюють. Які молодці. Так, а сирени чому не йдуть бій? Так, займіться ворожими арбалетчиками. Вони мене муторять. Так. Ну, ця стрілецька дуель точно не на їх стороні. А, фух, тільки що підлагало, я думав, що... Я думав, що вилетіло. Сука, перегравати тепер треба. Так, коротше, я перезапустив гру, просто відправив звідси цього воєначальника сюди, на підмогу Сайострі, і з втратами трошки захопив все ж таки це поселення, не граючи. Ми дійшли аж... Стоп. Це... А ні, це я так бачу далеко. Ми дійшли аж до Малікіта. У нього... А, в нього поки що лише три поселення. Це непоганий варіант, щоб його гахнути, поки в нас є шанс. Він зараз воює якраз з дворгами і з ким ще? І зі скаванами. Окей, було б непогано. І тут ще Валькія приперлася. З ким вона воює? Вона... О, вона воює з Харганетом. Поки що вони одне одного будуть викльовувати, а ми займемося Малікітом. На наступний раз, звичайно. Ще перед цим треба буде виколоти очі вже до кінця ельфійці. І тут ще під боком у нас є Кваркаронт, в якому засів Таурокс Латунний Бик. Щось в нього все печально, і я його тут взагалі не бачу, здається, в нього немає навіть армії. І він воює з ельфами темними. Треба буде його винести, треба буде забрати сторак кор. Більше за все, що це щуролюди. Тут ще сидять корніти, тут сидять огри. Ну, план у нас є, і що робити також, чим зайнятися також є. І наостанок тільки... якщо я дам тобі карантар. Він хоче оборонний союз, якщо віддати карандкар. Погоджуємося на це. Гроші? Ні, гроші в нас трохи поприбавилися. Окей, союзник у нас є. Він все ще до нас погано ставиться, але ладно. Може ми йому ще щось віддамо пізніше. І що? І нічого. Де? От що ти тут робиш? Куди ти пливеш? А що? А як він сюди заплив? Як вона туди запливла і як її там ніхто не зносить? І як ти знаєш, що вона там живе? Так, ладно, все. На сьогодні треба закруглятися, я скоро йобнусь так з цим вищим ельфом. Все. Всім кра, всім дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо додивилися, вставте вподобайки, пишіть коментарі на цей прекрасний цирк. Підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. І всім до наступного разу. Бувайте!